У Степанківській об'єднаній територіальній громаді Черкаського району роблять багато для добробуту людей. Наприклад, уже 5 місяців працює місцева пожежна команда, яку утримують коштом громади. А нещодавно вона врятувала навіть життя людини. По прибуттю нам повідомили, що у домі знаходиться людина, і відповідно ми його винесли. Чи винесли? Вивели. Да, вивели з будинку, бо сам він не хотів виходити. Були і більш складніші, але з людським випадком то це перша була. Да. Загалом у Степанківській пожежній команді працюють 13 осіб. Кожен має своє завдання. Моя задача – допомогти, навіть підключити і подати воду. Моя роль – оприділити, яку сторону треба розкинути рукава. Відсоєдніть рукава, розкинуть і вперед. Я його розкладаю у сторону цього згорання. Один кінець до машини. Пожежні з місцевої команди пройшли спеціальну підготовку у навчальному пункті аварійно-рятувального загону спецпризначення і мають досвід роботи. Досвід роботи в нас тут у всіх по 20, по 15 років. Так що роботу знаємо, вміємо працювати і виконуємо. Утримують місцеву пожежну команду із бюджету громади. Ще 700 тисяч гривень у рамках міжмуніципальної співпраці спрямовує Білозірська об'єднана територіальна громада. Нині ця місцева пожежна команда обслуговує 5 навколишніх сіл. Провели перемовини із Черкасигаз стосовно того, щоб якщо ми беремо і створюємо пожежну команду власну, вони нам залишають ПДФО із ГНС, із своєї заправки, із свого гаража і із експлуатаційної дільниці, яка знаходиться в Степанках. Це, виходить, більше 500 тисяч вони нам залишають податку на доходи фізичних осіб. Ми припинили здійснювати співфінансування районної пожежної частини, а 180 тисяч, які для того планувалися, теж залишаємо у нас. Це, вважайте, 700 тисяч. Ми знайшли додаткових ресурсів. А для пенсіонерів у Степанківській громаді півроку діє університет третього віку. Проект реалізували за підтримки управління соціального захисту Черкаської райдержадміністрації і благодійного фонду, який закупив меблі та комп'ютери. Відтак, людей у віці навчають користуватися соціальними мережами, аби вони не почувалися самотніми. Соціальні мережі використовуються для пошуку людей зі схожими інтересами. Валентина Шендрик – староста групи. Аби покращити усім настрій, принесла на заняття троянди з власного квітника. За що відповідаєте? За те, щоб дружно приходили на заняття, не опаздували. Валентина Хоменко зізнається, відчуває себе першокласницею. Кілька тижнів тому жінка придбала ноутбук, тепер опановує нову техніку. Не завжди виходить. Отключився звук, і 3 дні не було звуку. Не знала, як її включити. Як вирішили проблему? А прийшла на заняття, і Петрович вирішив. Знайшли звук. І знайшли звук. Катерина Олексіївна в минулому техніка експлуатаційних залізниці. Тепер нотує лекцію. Отриманою інформацією ділиться із подругами. Бачите, у мене конспекти є всі, якого числа. І оце він повторює, а я раз підглянула, щось підскажу. А він каже, правильно. Понімаєте? Так, нам дуже подобається. Людмила Візир демонструє навички, здобуті на навчанні в університеті третього віку. Табличка. Її мою фотоармір і сюди вставить. Ось бачите, вже вискочила. Саме головне, що я почерпнула те, що я, в мене ноутбука немає, є смартфон. Я тепер не боюся нажимати на кнопки його. Тепер я ізучаю з ніг до голови. Свого викладача студенти кличуть Петровичем. Олександр Овчаренко працює у громаді спеціалістом з інформаційних технологій. Я лише тут для того, щоб показати їм, що можна зробити на комп'ютері, яку вони інформацію можуть для себе знайти, або яким чином можна буде зробити ту чи іншу дію, навіть фотографії елементарні скопіювати, які їм прислали діти з-за кордону. Зараз дуже багато людей, які виїхали. Або поспілкуватися в скайпові. Після комп'ютерних курсів люди проситимуть про організацію занять із медицини. А тим часом у Степанківській громаді будують нову амбулаторію. Нині перекривають дах. Створення нової амбулаторії обійдеться у 6 мільйонів. 90% від загальної суми – це кошти із держбюджету. Решту сплачує громада. На нас ще, крім цього, лягає 10% співфінансування від вартості медичного обладнання. На нас ще лягає
підведення сюди води, світла і благоустрій території. Стару будівлю діючої амбулаторії загальної практики сімейної медицини звели у 60-х роках. Тоді це був фельдшерсько-акушерський пункт. Стіни відійшли, присадка фундамента, відповідно, стіни пішли. І так же задня стіна дуже виражено пішла. Там буквально вона дійшла на 5-6 сантиметрів. Щодня заклад відвідують 15-20 людей. Місцеві жителі будівництва нової амбулаторії підтримують. А так як і населення вийшло, все це було переведено в амбулаторію, це коли вже є лікар. Воно, відповідно, воно мале, достатньо мале. І за цей час воно вже віджило себе. Нинішня амбулаторія Степанківської ОТГ – це 40 квадратних метрів. Нова має бути втричі більша – із фізкабінетом. Сподіваються медики і на нове авто, бо поки що лікар їздить до хворих на власному. Нове оснащення, будуть, мабуть, кращі умови, тому що все буде нове. Я думаю, що і людям буде трошки зручніше, будуть туди приходити, і це буде в центрі. Як свідчить досвід утворення об'єднаних територіальних громад, а разом набагато легше покращувати добробут людей.